Роки експериментів та мільйони доларів – усе на бджолу. В Об'єднаних Арабських Еміратах викликали новий вид витривалих медоносних комах. Завдяки їм можна буде збирати тонни меду. Як це вдається новим гібридним бджолам, дивіться у сюжеті далі. Тисяча вуликів серед гір в еміратському містечку Хатта. У них вирощують нових бджіл – надзвичайно витривалих, нечутливих ні до спеки, ні до холоду. Цю породу комах вивели з хрещенням їхніх двох західноєвропейських родичів – лігустіки та країнської бджоли. Вони взяли найкращі ознаки кожного виду і створили новий штам – саскатрас. У гібридів в генах закладена здатність виживати в екстремальних умовах. Незвичні комахи – результат 11-річної клопіткої праці, тисяч експериментів та досліджень. А витратили на створення унікального виду 20 мільйонів доларів. Та бджолярі радіють, тепер медовому виробництву ніщо не загрожуватиме. Адже останні 4 роки бджоли у всьому світі масово гинули через поширення хвороб, використання пестицидів та знищення полів. Коли ваша бджола здорова та сильна, вона може долати труднощі екологічні та сезонні. Тому ми запросили експертів із усього світу і створили новий штам бджіл. Це допоможе нам вирощувати більше бджіл за короткий час. Для витривалих комах побудували спеціальні вулики. Жодна негода їм не зашкодить. Ми ніяк не могли вигадати, як облаштувати вулики, щоб наші бджілки не постраждали і в найбільшу спеку, і в лютий холод. Тому просто використали найкращі вулики, які взагалі існують – турецькі. Вони витримують будь-які температури. Зараз на цій фермі живе приблизно 50 мільйонів бджіл саскатрас. Завдяки цим трудівницям за рік можна буде зібрати до 15 тонн меду. Віталія Кушмрук, новини телеканал «Інтер».